становлення нашої земляки. У вас вітає на українській землі Служба безпеки України та управління патрульної поліції Миколаївської області. Слава Україні! Героям слава! І так, черговий обмін. Саме головне, що люди повернулися. Зараз вже довозимо їх до міста. Все буде Україна. Все, улыбается человек. Слава Богу, я на светлой стороне. Это на чуре. Ты чуешь меня?